Як написав Шпігель, Україна відмовилася від чергової партії німецьких танків «Леопард» через те, що танки, які прибули до Польщі, потребують ремонту, причому деякі з них капітального. Як це і що це? Німці віддають Україні списану техніку, чи це насмішка така над нами? Ви знаєте, я не відкрию великої таємниці, але скажу, що десь на початку 22-го року я мав інтенсивні розмови з деякими німецькими політиками, які на мою критику позиції федерального уряду в плані постачання нам озброєнь казали, а ви знаєте, що у нас на ходу дуже-дуже мало танків. Тому я думаю, що це не насмішка, а це той реальний стан, в якому є німецька оборонна і промисловість, і німецький бундесвер. Ну, хіба що з того часу, звичайно, відбулися певні зміни, тому що прийняли належні рішення. Але я не виключаю, що от ті танки, які були законсервовані і які з цієї консервації зняті, вони справді потребують серйозного ремонту, доукомплектації, таке інше і таке інше. Ну, бо якщо це залізо стояло кілька десятків років без руху, ну то що відбувається навіть з автомобілем, якщо він стоїть і не рухається, він розвалюється. Тому тут треба до цього ставитися як до просто об'єктивного факту. І якщо ми бачимо, що вони не на ходу, їх треба ремонтувати, їх треба доводити до пуття, а лише потім використовувати. Так що тут, я думаю, немає ні з нашого боку якогось такого, знаєте, сприйняття, що ви нам, мовляв, підсовуєте щось не те, так само і з того. Бо ну, це та реальність, в якій ми зараз, на жаль, знаходимося. Сподіваюся, що після рішення по Атакмс німці все ж таки швидко приймуть рішення по ракетах Таурус, і це буде дуже вагомим внеском Німеччини. До речі, якщо бути об'єктивним, то німці нам справді дають дуже багато техніки і дуже багато потрібної техніки. І ці IRIS-T, наприклад, це ж теж дуже серйозна допомога Україні в цій сфері, не кажучи там про мардери і іншу техніку. Але от з танками така, сумна, скажімо так, ситуація, коли вони є такими, якими вони є. Але я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо їх відремонтувати, поставити на, як кажуть, на хід, і вони будуть працювати на полях боїв в Україні. Майк Пенс зазначав, що військам США, можливо, доведеться зіштовхнутися з армією Російської Федерації, якщо Росія досягне успіху в Україні, тому що тоді вона неминуче вторгнеться в одну з країн НАТО. Чи погоджуєтеся ви з цим, і чи настільки божевільна Росія, аби провокувати конфлікти з НАТО, і чим вона буде з ним воювати? Ну, воювати їй нема чим. І я думаю, що після того, що вона побачила в Україні, гарячих голів там стане менше, але виключати цього так само не можна. Тому що, розумієте, ну, цій країні постійно потрібні перемоги. Перемоги не в тому, щоб у людей був, вибачте на слові, туалет вдома, а перемоги в тому розумінні, щоб когось карати, когось звинувачувати, когось завойовувати. Тому з точки зору цієї ідеології, ідеології дикунства, можна уявити собі, якщо не напади, то провокації. Але я думаю, що до цього не дійде просто з однієї простої причини, тому що я в це щиро вірю. Українська армія зламає хребет цій російській воєнній машині, і на тому героїчна друга в світі, в лапках, армія світу успішно завершить своє існування.
Україна працює над підписанням угод про гарантії безпеки, зокрема, проводить відповідні переговори зі Сполученими Штатами. Але чи потрібні нам ці гарантії? Адже ми чудово пам'ятаємо Будапештський меморандум та й чимало інших підписаних Росією документів, які виявилися просто папірцями. Якими повинні бути гарантії, аби вони реально виконувалися? Ну, я вже про це десь неодноразово говорив з вашими колегами. Це не гарантії безпеки. Це гарантії, це навіть не гарантії, це забезпечення України необхідними інструментами для того, щоб Україна сама забезпечила свою безпеку. Тобто це безпекова допомога, але не гарантії. Тобто гарантії – це те, що називається п'ята стаття Вашингтонського договору. Це гарантія того, що на тебе не нападуть, тому що напад на тебе одного означатиме напад на всіх. А на таких всіх уже 31 країна. Зараз має бути 32-га, і дай Боже, щоб Україна була 33-ю. Так оце якраз є гарантія, що ти не один. А постачання тих чи інших видів озброєнь – це безпекова допомога, яка нічого, на жаль, не гарантує. І гарантії від того, що маючи там 200, 300, 500 танків «Абрамс», Росія не нападе нас знову, нема ніякої. Тому давайте тут розрізняти одне з іншим. І тому, саме тому, ми повинні, незважаючи на вий на болотах, йти спокійно своєю дорогою. І ця дорога має завершитися повноправним членством України в Альянсі. Попри те, що, звичайно, знайдуться в Альянсі країни, які будуть ставити нам палиці в колеса, але це не повинно нас зупиняти в тому, щоб отримати не паперові, а реальні гарантії безпеки у формі і у вигляді повноправного членства України в НАТО. Оце і є гарантія. Питання щодо формули миру Зеленського і майбутнього мирного саміту. Як ви вважаєте, чи принесе цей дипломатичний майданчик такий мир, який ми хочемо? Тобто з виводом військ Російської Федерації та повним відновленням територіальної цілісності? Ще раз повторю, що хоча я дипломат і мав би вірити зараз в дипломатичні інструменти, найголовнішим інструментом є перемога українських збройних сил на полі бою. Якщо це станеться, і коли це станеться, от тоді дипломатам буде чим зайнятися. Поки що це лише обговорення без конкретики, бо Росія ніколи не погодиться на відступ, і для цього треба змусити силою. Сила в наших збройних силах. Так що логіка тут така. Чому Росія напала на Україну? Здається, що передумови до такого розвитку подій були ще в 90-х роках, і росіяни завжди ставилися до нас погано, але просто намагалися це приховувати. Ви, як дипломат, який провів багато переговорів, бачили тенденцію до того, що Росія готується до великої війни проти України? Знаєте, напередодні війни на одному ток-шоу, а це було буквально за кілька днів, на пряме питання, чи Росія нападе, я сказав, що ні. І знаєте чому? Поясню. Тому що тієї кількості зібраних Росією сил було недостатньо для того, щоб вести повномасштабну війну. Вона була достатня для, справді, для бліцкрігу, для швидкого захоплення влади в Києві, повалення уряду і президента і проголошення якихось маріонеткових режимів типу Янукович-2. Тому я виходив саме з того, що такого бліцкрігу бути не може, а якщо увійти, тоді буде важко вийти. Власне, так і сталося. А відносно того, що Росія нас ніколи не бачила рівними собі, так тут, як кажуть, до ворожки не треба ходити. Це очевидно. Вони не вважають нас окремим народом, вони не вважають нас окремою нацією. Для них же ж українська мова – це балачка, говор, все, що завгодно. Для них же немає української культури, це щось
другого чи третьорядне і ніяке. Ми з вами для них все одно ще люди другого сорту. Хіба що там є буквально, може, пару десятків інтелектуалів справжніх, людей, які вже багато років, правда, живуть на Заході і давно вже відірвалися від того, що таке російська дійсність, які думають і мислять категоріями цивілізованого світу, цивілізованих людей. А все інше – це от те море дикості, яке живе за принципами сили, брутальної сили і так далі. Так що це я бачив, про це я, до речі, писав дуже давно, закликаючи нашу владу думати над тим, працювати над цим. Ну, але ж у нас були, на жаль, інші пріоритети. Тому ми сьогодні, знову ж таки, частково і страждаємо від того, що не хотіли бачити в Росії ту загрозу, якою вона є. Ну що ж, за помилки треба платити, ми платимо за це зараз страшну ціну, але я думаю, що в кінцевому рахунку ми зробимо з цього висновки раз і назавжди. І після нашої перемоги повинні будемо зробити все, щоб з території, яка зараз називається Російською Федерацією, більше ніколи і ні для кого не йшла загроза. І це в наших силах. Добре. На цьому у нас все. Це було останнє запитання. Дуже дякую вам за розмову, Володимире Станіславовичу, за ваш час. Ну, а з вами був YouTube-канал Главред. Коментуйте це відео, діліться ним, ставте вподобайки, якщо вам було цікаво. Нехай щастить і почуємося.